У Києві відкрилась ювілейна міжнародна екологічна виставка. Її унікальність у тому, що вона поєднала провідних науковців та екобізнес. Як підкреслив лідер партії «Зелених України» Володимир Костерін, головна тема заходу – раціональне природокористування та екологічно чисті технології. Сьогодні на виставці було дуже багато людей. Тобто люди вже розуміють, наскільки важливо берегти екологію, наскільки важливо розробка нових технологій для захисту екології, наскільки важливо розробка нових технологій, які не забруднюють екологію. Завдяки екотехнологіям люди зможуть боротися з промисловими викидами, зменшити забруднення довкілля та організувати ефективну утилізацію відходів. Ірина Кухар, Олексій Позняков, 24 години, телеканал «Тоніс».